Вітаю, дорога наша молодь. Я не знаю, чи ви мене бачите, але я нікого не бачу. Вперше я на третьому потоці. Я дякую пастирю Давида, даже не бачу, за запрошення. Дякую. Ви знаєте, передивилась всі світлини перед тим, як іти до вас. Дивлюсь, пастир Коля тут в потьмах ходить, щось розказує таке. Думаю, Боже, що він розказує? Реально видно тільки декілька рядів. Рядів перших, чого я і боялась, то й постигла мене. Я дуже дякую, для мене сьогодні велика честь ділитися Словом Божим. Дуже б хотілося бачити ваші очі, а ви мене бачите, скажіть, будь ласка. От зараз, наче як спеціально підпускаю, знаєте, я от стояла і там весь час думала, от лідяною горою айсберг, знаєте, Гала Борисовна, зараз вийду, думаю, із тумана випливає. Добре, добре, але я вірю, що сьогодні Господь приготував слово, і ми будемо його говорити. І коли я йшла, знаєте, я говорила своєю донькою, вона теж колись була в молодіжному регіоні і служила, і вона каже: «Мама, не будь душною». Єдине прохання – не будь душною. І знаєте, коли я приходжу до своїх дітей в гості, у мене зять, у нас дуже хороші з ним відносини, дуже хороші. І коли я вже починаю на нього дуже сильно виснути, а я ж не відчуваю цього, він мені говорить завжди: «Мама, ви вже уходите». Тому тільки пастирю Давиду дозволяю сказати, як, в разі, якщо сильно буду душна, пастир Давид, ти можеш сказати: «Мама, ви вже уходите». Можеш мене привести гарно. Добре. Один плюс вашого залу – можна не втягувати живіт. Це я зрозуміла. Вже тут уже комфортно і дуже добре стояти. Хорошо, друзі. Отже, сьогодні будемо говорити про дуже серйозну тему. У нас місяць свободи. І я назвала мою проповідь «Все починається з малого». Скажіть, будь ласка, чи є в залі люди, ну хоч приблизно мого віку, які можуть продовжити цей вислів? «Все починається з малого». Скажіть, будь ласка, от я руку там десь бачу, то рука. Скажіть, як продовження? Ага, ви махнули мені просто. Хорошо, хто знає? Да-да-да-да, о! Так, а ви знаєте ще? Молодці, молодці. От дивіться, саме для вас. Саме для вас, Женя, передай, будь ласочка. Там дві сестри. О, да, ви скромно просиділи, скромність – путня звісність. Сидіть далі, сидіть далі. На сьогодні шоколад закінчився. Добре, отже, будемо говорити про тему. Тема свободи. І ви знаєте, нам Ісус Христос, Він дарував свободу. Всі, хто в завіті з Богом, ми вільні. Ми дивимося тепер на той гріх, який був раніше в нашому житті, і ми вільні в тому, що ми кажемо: «А тепер я це сильний не зробити». Якщо я раніше там вживав наркотики, був залежний від порнографії, алкоголю, блуда, то тепер в Господі, через жертву Ісуса Христа, ми вільні. Але чи залишає нас диявол? Чи подарує нам він вільне життя? Я вам зразу скажу – ні. Кожного дня він ходить навколо нас, щоб вкрасти в нас свободу. Наскільки нас полюбив Господь, от він полюбив людей настільки, що віддав сина свого на смерть. Настільки диявол ненавидить кожного з нас. І кожного дня, кожної секунди за нами ведеться спостереження. І апостол Павло говорить, 1 Коринтянам, усе мені можна. Та не все корисно, усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Ви знаєте, апостол Павло, він говорить, що Бог, він нам нічого не забороняє, але він ласково, він говорить: «Діти мої, оце є територія, на якій тобі не варто бути. Будь обережний, не заходь на ці території. Будь ласка, я тебе оберігаю на тій території, де є моя сила, де чистота, де святість, де церква, де є Слово Боже. Але, будь ласка, не ходи на тій території, де мене
немає. Не ходи на небезпечні території. І кожного з нас, друзі, є джерело сили і джерело слабкості. І диявол, він знає, які наші слабкі місця. Ви знаєте, кожен з нас, я коли прочитала, що Сталін закінчив духовну семінарію, я була в такому шоці, і я думаю, на якому етапі диявол, він просто звернув його дороги не туди, куди треба, і він став тираном. Кожен з нас, він може стати або матір'ю Терезою, яка не мала освіту, але вона знала Господа, вона йшла вірно за Богом, або тираном, отаким, коли диявол просто звернув твою дорогу маленькими-маленькими кроками, і ти пішов не тією дорогою. Дозволити собі маленькі слабкості, десь оступитися, ми можемо всі. Ви знаєте, ми можемо всі впасти, і я падаю. І буває, і кожного дня ти стаєш перед Богом і кажеш, Господи, прости, тут подумала, тут допустила, оцього не можна було кроку робити, а я зробила. Ми допускаємо маленькі слабкості всі, що не можна нам допускати, щоб це перейшло в хронічну таку форму, і воно стає для нас тоді катастрофою. Коли диявол уже зайшов на твою територію, а ти покриваєш. Ти вже дивишся порнографію, думав один раз, змовчу, нікому не скажу, а воно вже сильніше тебе. Коли ти закурив, випив, щось зробив, читаєш там гороскопи, чимось уже ти завантажився іншим, ти вже граєшся з дияволом, і воно стає потрошку, воно сильніше тебе, і воно тебе туди притягує, як магнітом притягує. І поки воно ще маленьке, ми можемо відвоювати і сказати «ні». Я каюсь перед Богом, я не буду цього робити. Ви знаєте, у нас в сім'ї є собака, французький бульдог. Є собачники в залі? Є. Ну, мабуть, є. В перших рядах бачу, значить, є. Ви знаєте, коли він був малесенький, ми його купували для доньки. Але вона вийшла заміж і отак нам помахала, і собаку нам залишила. І ви знаєте, ця собачка, коли він був малесенький, це така мілота. Він почав вилазити на наше ліжко і спати з нами на ліжку. Але спати у чоловіка на подушці зверху, так знаєте, як віночок. Він отак лягає і спить. Але сьогодні собаці 11 років. Він важить 17 кілограм. І уявляєте, який оцей вінок у нього на голові? І оцей вінок у нього на голові. Ви знаєте, і він уже ж, знаєте, так не по-дитячому хрюкає, бо це ж порода, оці такі з плесками, плескаті у них носи. Так хрюкає, він так хропить. Я говорю, Женя, слухай, ми вже не спимо. Ми вже півроку дежуримо, тому що хучик спить наш. Я говорю, дай почитаю, що там люди пишуть про собак. Я читаю, а вони пишуть. Так він вожак стаї. Він уявляє себе, що він вожак стаї. Приходжу, кажу, слухай, він вожак стаї. Женя, тепер що будемо робити? Ми попробували його стягувати з ліжка. І ви знаєте, ми тянемо, а він за подушку ухватився і ричить на нас. Я кажу, ну, Женя, тобі ліжак остався на полотіки. Мене не трогає, мою територію не трогає, то моє, то святе. І ви знаєте, от коли він був малесенький, от тоді треба було вчити, от тоді треба було виховувати, а зараз вже вчити, читаючи, можна ще вчити, пишуть, можна. Можна, але це дуже важко, і вже, мабуть, у вас нічого не вийде. І вже нічого не вийде. А був би маленький, навчили, то в нас би сьогодні, може б, і спали собі, може б, і спали. Отже, друзі, бути слабкими нам дуже небезпечно. Ви знаєте, я якось прочитала, що диявол ходить вокруг нас, як крикаючий лев, і я от так думаю, от він ніколи не сідає. Він постійно ходить. Ми спимо, ми десь там, знаєте, дрімаємо, десь ще собі щось дозволяємо, а він ходить, як крикаючий лев. Я навіть колись вивчала, в одних коментарях написано, порівнювали, як крикаючий лев, лев може наблюдати за своєю жертвою, 3 години сидіти, навіть оком не моргнути. Він сидить і чекає, коли жертва тільки дасть якусь слабинку, щоб її схопити. Точно в такому ж становищі знаходимося і ми, християни. І нам потрібно бути обережними. Отже, 3 поради небезпечні слабкості. 3 поради небезпечні слабкості. І перше. Увага! Слабкий фундамент.
Перекуйте орала ваші на мечі і серпи ваші на списи. Слабкий нехай говорить, я сильний. Послухайте, диявол нападає на нас не тоді, коли ми сильні, а тоді, коли ми слабкі. Коли в нашому житті стається щось таке, що ми слабкі, коли ми його пускаємо на територію, тому що ми проспали, ми не дободрствували, у нас не міцний фундамент, ми десь щось почали пропускати, служіння, Слово Боже, молитви, ми почали пропускати, і ми слабнемо. І для нього це сигнал нападати на нас. Ви знаєте, як у тій притчі, коли диявол, він прийшов до чоловіка і каже, продай мені 1 квадратний метр твоєї квартири за 1 мільйон. Той каже, ти що, ти ж диявол, каже, йди звідси. Приходить через місяць, стукає знову, каже, а 0,5 метра продаси за 1 мільйон? Каже, ні, ти ж диявол, ще трохи тримався. А потім приходить і каже, а продай мені 1 сантиметр. Той подумав і каже, ну що таке 1 сантиметр, ну що він на ньому може зробити? Продав дияволу за 1 мільйон, виторгував. Той прийшов до нього в дім, забив цвях і почав ходити і вішати туди свій одяг. І кожного дня приходити. Навіть 1 сантиметра ми не повинні уступати дияволу. Ви знаєте, ми вчора вели наставництво. Ну, ви дорослі люди. Я можу з вами говорити на такі теми. Ми вчора вели наставництво, і я вперше почула свідоцтво одного із моїх пастирів регіонів. Він був залежний. І він каже, от вийшов я з репцентра, там ми, каже, молилися день і ніч, там читали слово, каже, я такий наповнений, такий сильний. І каже, пастир дає мені перше доручення завести якісь документи кудись там на трамвайчику. Я, каже, заходжу в цей трамвайчик з цими документами, перше доручення, вийшов з репцентра, намолений, помазаний, народжений згори, каже, я горю весь. І, каже, цей трамвайчик, заходжу і на якісь остановки заходить, каже, моя бувша подруга. Каже, у мене колись з нею любов була. І от вона, каже, заходить. Каже, ми поглядом поговорили просто. І, каже, таке враження, ніби вона віями моргає, іди до мене. І, каже, у мене в голові вже одне лімпопо. Я вже й забув, каже, і молитви. Я вже забув, і куди я їду. І вона ще так виходячи, каже, з трамвайчика, каже, я тебе жду, через скільки будеш. Він, я зараз документи завезу і буду. Я, каже, як в трансі, каже, віддав ці документи. І, каже, іду до неї, отак просто, знаєте, як магія. Іду, бо знаю, де вона живе. А в голові лімпопо, лімпопо, лімпопо. Він каже, які молитви. Я навіть молився, все вилетіло з голови. Настільки диявол, каже, зловив мене на такі речі. А вчора я стояв на колінах, я молився. Я так молився. І він каже, і в якусь секунду, він каже, я почав молитися на інших мовах. І я почав кричати в небо, Господи, допоможи мені. Він каже, іду, а нічого. Нічого. Він каже, я йду і просто почав кричати в небо, Боже, спаси мене, я ж розумію, що я на гріх іду. Я на гріх іду. І він каже, доходжу до якогось, до якоїсь зупинки, і він каже, раптово, як прийшло прозріння, куди я йду? Він каже, я розвертаюся і тікать швидко в репцентр, заховатися туди, де диявол мене не троне і не достане. Послухайте, я вчора вперше чула, ну він мене аж насмішив. Кажу, я навіть не знала, що в тебе такі от були спокуси. Він каже, так. Ви знаєте, лукавий бачить, який в тебе фундамент. Нехай твій фундамент, він буде міцний. А міцний фундамент – це Слово Боже, це молитва. Це не просто так, ми тут кожного служіння це вам розказуємо, вам вже це не цікаво. Послухай, якщо в тебе нема постійної, щоденної молитви, спілкування з Богом, ти повинен сам знати голос свого Бога. Якщо ти його вже забув, не знаєш, як він навіть звучить, який тон його. Ви знаєте, коли заходиш в кімнату, ти стоїш і ждеш, коли заговорить Бог. І я голос мого Бога, я його відрізню від сотні інших голосів. Бо я приходжу кожного ранку, і я знаю, як говорить мій Бог.
Він дуже, знаєте, Господь хоче, щоб ти знав Господа особисто. Не від пастора, не від диякона, не від центрального служіння, а щоб ти особисто спілкувався з ним і будував відносини, і будував свій фундамент. А знаєте, а диявол хоче, щоб сильні стали слабкими. Щоб сильні стали слабкими. І він нас виманює такими смішними, знаєте, заходить на нашу територію такими іноді методами, що ми думаємо, та ми вже сильні, ми вже на це не поведемось, а він все одно стукає і все одно заходить. Ми, знаєте, нашого Марка зараз учимо, це мій онук, фінансовій грамоті. І от як у дітей. Він що захоче, він каже, ви мені купіть. Ми тепер йому даємо кошти і кажемо, йди купуй. Іди сам купуй, це твої кошти тепер, ти сам тратиш. І дали йому 100 гривень, він каже, хочу круасан. Ми кажемо, біжи купуй, даю йому 100 гривень одною купюрою. Він побіг, прибігає і каже, бабушка, ти виділа? Тетя мені дала 3 купюри, 3 по 20, і 2 монетки. Вона мені дала більше, ніж ти. Ти не така добра, як вона. Послухайте, так і диявол. Говорю, Марк, так не працює. Він не розуміє, що в нього менше, ніж я дала. Він так, але він як дитина, він повівся на це. Ми не можемо собі дозволити цього. І перший наш ворог – це лінь. З цим потрібно боротися. Ви знаєте, читати Слово Боже потрібно виборювати цей час. Молитва, виборювати цей час. Читати Слово, виборювати цей час. Зустрічатися з Богом, виборювати цей час. Ви знаєте, я 2 тижні тому захворіла, лежу вдома. Не прийшла на служіння, дивлюсь онлайн. Скажу чесно, всі, хто шукають виправдання не йти на служіння, ми стільки втрачаємо. Я лежу, а сама ніякого помазання, я не відчуваю зовсім нічого. Тут собака полізла, тут у мене щось зачесалося, тут я води попила. Понімаєте, лежу і тут сатана. Та на що воно тобі? Виключи відпочинь. На що воно тобі? Я думаю, ну нічого собі. Я говорю, відійди від мене, диявол. І тому, коли мені люди приходять наші з помісної церкви і розказують, я смотрел онлайн. Знаєте, деякі ще в зумі проводять домашні групи ще з ковіду. Переляк такий, що ще не можуть зібратися. Я говорю, ви що, вже війна почалася? Ви ще сидите в ковіді, проводите зум домашні групи? Послухайте, диявол, він шукає методи, щоб нас відвести від Господа, відвести від церкви. І ми думаємо, знаєте, от я посиділа вдома, приходжу на помісну, кажу, бачили, я прогуляла помісну церкву, всі побачили. Кажу, так от, дома сидіть, це все одно, що грітися у штучного каміна. От тут є Бог, тут є помазання, тут є сила Божа, тут твоя церква, тут твоя церква. І знаєте, сила сильного вчасно вискочити з моменту слабкості. У мене в помісні є Ігор Гарега. Я думаю, що багато ви, хто його знаєте. Він живе в Свято-Петрівському, жив. У нього там був будинок. І під час обстрілів він приїхав в будинок і він прибирав в домі. І він зайшов у ванну в той момент, коли ракета, вона впала прямо в його будинок. Він відкриває ванну, весь в цих осколках, він відкриває двері, а будинку вже його немає. І знаєте, що зробила ця людина? Що говорить про його твердий фундамент? Перше, що він зробив. Я настільки зауважала цю людину, він пішов в офіс і каже, у мене нема нічого. Ні будинку тепер, ні одягу, ні фінансів, все. Диявол все просто знищено. Він каже, я вас прошу, восстановіть мені свідоцтво про водне хрещення. Це мій Бог, це завіт з моїм Богом. І я знаю, що на цьому місці Господь мене зберіг. І для мене це дорогий завіт. Отакий фундамент повинен бути у нас у всіх. Хай Бог благословить нас. Ідемо далі. Увага, слабке оточення. Я хочу зачитати вам одну історію.
Моїсей і Арон, вони ведуть народ, народ з Єгипту, ведуть з Єгипту, з гріха, з рабства ведуть. І ось вже ця земля обіцяна Богом. Бог сказав, я дам, я стільки дам вам, це буде ваше. І вони посилають туди розвідників. Пішли ті розвідники. І ви знаєте, як діляться люди в церкві? В одній групі цих розвідників були ті люди, які побачили, перелякалися тих людей, які живуть в цьому місці, а були зовсім інші люди. Давайте зачитаємо цю історію. І зняла Зойку, вони прийшли і розказали, земля прекрасна, але там такі велетні, там такі воїни, що ми не знаємо, чи ми переможемо, це говорила одна група людей. І зняла Зойку ся та громада, і заголосила, і плакав народ той тієї ночі. І нарікали на Моїсея та на Аарона всі Ізраїлєві сини. І нащо Господь провадить нас до того краю, щоб ми попадали від меча? Жінки наші та діти стануть здобичу. Чи не краще нам повернутися до Єгипту? А Ісус, син Навинів, та Калев, син Єфунеїв, із тих, що розвідували той край, пороздирали одежу свою та й казали до всієї громади Ізраїлевих синів, говорячи, той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його, край той дуже хороший. Якщо Господь уподобляє собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам, край, який тече молоком та медом. Ви знаєте, Слово Боже говорить, що саглядатаї, воно розповсюджували худу молву. Серед нас, серед віруючих, на жаль, є люди, які розповсюджують худу молву. І увага, хто є в твоєму оточенні? Хто сьогодні оточує тебе? Ті люди, які розносять невір'я, ропот, страх. Ті люди, які, знаєте, наговарюють на служителів, на церкву. Ті люди, які розносять плітки. Для мене колись уроком було, я сиділа з одним пастирем, тільки прийшла до Бога, тільки стала деяконом. І ви знаєте, він сидів і мене навчав. І тут до нас підсідає за столик одна людина з нашої церкви. І ви знаєте, от ніщо поговорити про щось таке, де зміцнюється віра наша. Людина, яка давно з Богом, він сідає і починає перемивати кістки всім служителям. А той такий, а той такий, а той не вміє проповідувати, а той ти бачив, на чому їздить. І та людина, яка зі мною розмовляла, по сьогодні пам'ятаю, по сьогодні дякую, він встає і каже, послухай мене, ми не приймаємо участь в плітках і тобі не радимо, тому що це тобі не личить. Якщо ти зараз не встанеш і не підеш, встанемо ми і підемо. Ви знаєте, я сиділа, я вчилася. І ця людина встала і пішла. По сьогоднішній день ця людина ходить і це робить. До мене не підходить. І ви знаєте, та людина, яка мене вчила, той служитель, він пастир помісної церкви. Та людина, яка розносила плітки, сьогодні ніде не служить і не хоче служити. Тому це круто, послухайте, не сидіти і слухати, де поважні люди розказують щось, а мати свою думку, подивитися на своє оточення, встати і сказати, послухай, я не буду приймати в цьому участь, я встану і піду. І це круто. Це бачить Бог і це бачить диявол. Послухайте, коли відбувається таке, диявол поруч і Бог поруч. Бог дивиться, чи це вірне серце. А диявол дивиться, ха, уже можна підходити, уже можна стукати, уже тут привідкриваються двері, уже сюди можна заходити і ще щось підкидати грязне, брудне. Подивися на своє оточення. Май в Господі свою думку, свою думку. Ви знаєте, коли почалася війна, ми залишились тут, ми не виїхали ні на один день з вашим пастирем. І ви знаєте, нас тут так мало залишилось. І ми, всі пастиря, вони, знаєте, зовсім стали інші. З мішками бігали, з сумками бігали, ми кормили все місто. От таке враження, знаєте, ніби виїхало, ну всі виїхали, по дорогах машин не було. Лікарня. Осталось 15 чоловік, мабуть, в поліклініці.
Один травматолог, один невролог, хтось із лаборантів, один терапевт, медичні сестри, пару санітарочок. І от ми сидимо. Закрите все, аптеки закриті, поліклініки. Ми сидимо і приходить мужчина. А роботи нема, пацієнтів нема. І один уже, знаєте, такий приходить і каже: послухайте, стоматології всі закриті, може зуба вирвете мені. Ми на нього сидимо, дивимося, травматолог у нас такий. Він виходить, каже, все в житті робив. Но зуб ще, каже, я не видаляв. Я не знаю, як він його видаляв. Я просто не уявляю. Але, знаєте, залишились люди, які вистояли, які не злякалися. І серед нас були мої колеги, які сиділи і приходили в поліклініку тільки для того, щоб говорити. Все, евакуація. Уже стоять під Вишневим, завтра нас вивозять, паніка, тікаємо всі. І знаєте, оце єдине, що вони робили цілими днями, вони накручували оцих остаток людей, що всі ходили і трусилися в тих халатах. Я визвала і кажу: слухайте, не ходіть зовсім. Не ходіть, від вас толку ніякого. Ви тільки сієте паніку, ви лякаєте людей, не робіть цього. Вони кажуть: ні-ні. Кажу: хто вам це сказав? Звідки ця інформація? Баба Галя сказала. Баба Галя, а їм це треба перенести. І знаєте, знаходяться люди, які слабкі, і вони підсідають на це. А були другі люди, які збиралися в моєму кабінеті, сідали і казали: Оксана Володимирівна, у вас там з Богом якісь відносини, ви щось знаєте. Розкажіть, вони сюди зайдуть чи не зайдуть? Кажу, не зайдуть, бо тут церква Божа стоїть. Я говорила вірою, просто не знаючи, що їм говорити, але я говорила вірою. І я бачила, як кожного дня люди приходили, і вони кажуть: ми просто подивимося, ви на роботі? Значить, все нормально, можна йти далі працювати. Послухай, будь такою людиною, яка сіє віру, яка сіє надію, яка сіє надію. Ви знаєте, розкажу вам останню історію, ми перейдемо до другого пункту. Диявол, він завжди знайде можливість підійти так і ще й розказати про те, що ти де сказав, про те, де ти поучаствував. Тому що, вже знаєте, на моєму рівні підсунути мені алкоголь, наркотики, ну це вже смішно. Ви знаєте, уже коли ти довше з Господом, уже ти можеш підписати якийсь документ. Він може тебе зацепити, вкрасти твою волю. Ти вже можеш побути в компанії людей поважних, великих, і просто кивнути головою, погодитися з тим рішенням, яке приймається. І потім приходиш додому, і ти не спиш, тому що ти розумієш, ти участвував в нечестивих ділах. А чому ти не пішла звідти? І це для мене кожного дня наука. І я прошу, Господи, убережи. Ви знаєте, якось до мене позвонили і сказали, до вас прийде ще до ковіду. Прийде людина, треба її зробити медичний огляд. Ну, Вишневе – це ж велике село, ви ж знаєте. Але ж не сказали, хто прийде. І я дивлюся, приходить священник з православної церкви. У нас під домом церква. І я його знаю, бо кожного дня бачу там. А він теж шифрується, прийшов в костюмі, все. І ви знаєте, ми робимо йому медогляд, ми все-все, декілька днів з ним зустрічаємося, він мені не слово про Бога, а я йому не слово про Бога. І ми, знаєте, хто кого. І, коротше, приходить останній день, коли йому вже треба, якби ми завершуємо, я віддаю йому всі документи, він приходить до мене з подякою. В рясі. І ви знаєте, що ті рясі? Він так відкриває, і там кагор. А він так мені на стол. Я говорю, ні-ні-ні-ні-ні. Як він мене умовляв? Він каже, Оксана Володимирівна, да візьміть. Та це ж я помолився, він освячений. Я говорю, ні-ні-ні. Він, да ніхто не бачить, ну хто не... Я говорю, я не вживаю, я віруюча людина, я вже почала якби... А він каже, послухайте, віддасте комусь. І знаєте, я сижу, бутилка кагора, священник в цьому. Думаю, зараз хтось зайде, Боже, скільки тут віруючих у нас. Любий зайде, і ніби я з ним, знаєте, сижу, тут зараз ми щось там домовляємо, зараз стаканчики ще поставить і все. Боже, я не знала вже, як його виперти просто з свого кабінету. Я вже з тою бутилкою йому, він мені, ми бігаємо по кабінету. Забрав він її, заховав і каже, ти бачиш?
як пастор Пилип вас там навчив. Так знав же ж, хто я. Він каже, а от якби ти взяла, я б йому розказав усе. Я б йому зразу там би позвонив Філіпу б розказав би. Я думаю, ну нічого собі. Послухайте, все, що ми робимо, диявол знає. Він знає, знаєте, де висвітити. Все таємне, воно стає явним. Ми нічого не скриємо. І воно може бути сьогодні маленьким, а якби його взяла і комусь просто віддала, що б то було, якого б сорому б я б набралася. І якби я ходила з той пляшкою, комусь би його віддавала і говорила, ну нате, візьміть, я не п'ю, то ви випийте. Пастир, да? Та, що вчить, що не пийте, то ви візьміть, да й випийте. Тому нам потрібно бути уважними. І третє, увага, ти частина церкви чи ні? Ти частина церкви чи ні? І від Матфія, 16 розділ, 18 вірш. Я також кажу тобі, що ти, Петро, і на цьому камені я побудую свою церкву. І сили смерті не переможуть її. Послухайте, якщо ми знаходимося в церкві Божій, ми, це наша безпека. Ми на захищеній території. Ми на захищеній території. Я не говорю сьогодні про відвідування церкви, а за воротами церква собі, а я собі. В мене своє життя, а у вас своє життя. Я говорю про те, наскільки ти зрісся з церквою своєю. Наскільки твоє серце посвячене Богу. Послухайте, для Бога велике є значення, наскільки ми йому посвячені. А для диявола, для нього немає різниці. Молодий ти, маленький, щось не розумієш, але якщо ти вже в домі Божому, то Господь хоче, щоб ти був посвячений. Щоб ти не просто прийшов тут два прихлопа, три притопа, поспівав і пішов, круте було прославлення і поклоніння. Ні, Бог хоче більшого. Бо хоче на початку вашого життєвого шляху, молодого шляху, послухайте, якби нам хто колись розповідав такі речі, щоб ваші шляхи були рівні, благословені, помазані, захищені. Тому Господь хоче насаджувати вас в домі Божому, щоб ви служили Богу, щоб ви йшли за Богом, щоб ви шукали Його, щоб ви знали з дитинства, що таке добре, що погано, що гріх, що не гріх, що робити можна, а що не можна робити. Послухайте, я вам зараз скажу сильне відкриття. Наскільки ти зрісся з церквою, настільки ти посвячений, настільки ти захищений. Я зараз буду говорити дуже серйозні речі. Я зараз буду говорити про нашого ворога дуже серйозні речі. Про диявола. Послухайте. Недавно я зустрілася з ним обличчя до обличчя. Тому я вас прошу, просто молодь, увага, чи в церкві ти, чи ні? Де твої ноги? Нельзя стояти одною ногою в світі, а одною ногою в церкві. Де тобі зручно? Сьогодні в світі там всі сміються з церкви, з пастиря, з віруючих, і ти стоїш, смієшся з ними. А сьогодні ти стоїш і прославляєш Господа. Бог тут, в домі Божому, в церкві Божій, Він захищає нас. Послухайте, на території України дуже багато різних посольств. Ви туди зайдете попити кави і сендвіч з'їсти? Ні. Там є охорона. Там потрібні документи. То тим більше наш Бог. Він захищає своїх дітей. Він каже, ворота адові не здолають її. Диявол, він не доторкнеться. Диявол, він законник. Коли він підходить до Бога і претендує на когось з нас, на моє здоров'я чи на чиєсь інше, Бог каже, це моє. Це викуплено. Відійди звідси. Ти знаєш Слово Боже. Ти не маєш права торкатися те, що я викупив. Ми самі іноді виходимо з церкви. Ми відступники. Ми відступаємо від Бога і думаємо, та, це я сам там справлюсь. Там він тебе розчавить. Без церкви він тебе розчавить. Тому цінуємо свою церкву. Цінуємо своїх служителів, свої домашні групи. Оці центральні служіння, які зроблені для молоді, цінуй, біжи сюди, тікай. І якщо ти щось зробив, біжи сюди. Я прошу левіти клавіші мені, будь ласка, вийдіть. Послухай, навіть якщо ти в церкві, і якщо ти згрішив, Дух Святий, він тут. Він викриває тебе.
Він викриває, але ніжно, з любов'ю. І він каже, скільки б ти раз не впав, я підніму тебе, я захищу тебе. Але якщо ти визнаєш свою провину і скажеш, так, Боже, прости, маленький гріх, але я його зробив, прости. Послухайте, там, за межами церкви, там орудують демони. Ви знаєте, я пастир помісної церкви. Вона в нас трошки, може така, як у вас, нас 700 чоловік в помісній церкві. І от пастори мені говорять, пастир, у нас недавно покаялась колдунія. Ну, для мене колдунія – це бабушка з свічками, там щось таке, да? Ну, в моїй уяві. Я думала, що це десь там далеко, це, ну, такий, ну, щось таке, ну, вже щось смішно навіть про це говорити. Коли я зустрічаюся з цією жінкою, послухайте, їй 30, десь до 30 років, прекрасна дівчина. Вона випадково прийшла на наше дитяче служіння. Вона почула про Слово Боже, де ми говорили молитву покаяння. Вона прийшла на центральне служіння. Господь торкнувся її серця, і вона покаялась. Ви знаєте, коли я розмовляла з нею, я говорю, слухай, ти дійсно, ну це, що це було? Це розвод людей був. Чи це ти дійсно щось чула, відчувала? І вона каже, я знала все. Людина мені телефонує, а я вже знаю, що вона, де вона, в чому стоїть одягнена. І я чую голос, що їй потрібно зробити. Робилися обряди на кладовищі, вбивались тварини, народ. Возились туди фотографії людей. І ви знаєте, диявол, він її просто так не відпустив. На неї обрушились такі атаки. Оце їхнє, я не знаю як, кодло те все. Вони почали їй погрожувати. Вони казали, відьма відьму не предасть. Ти куди пішла? Ти чому нас покинула? Вони почали їй погрожувати. Ми почали молитися. Ми всією церквою почали молитися. Вони привозили їй вінки під квартиру, сипали землю з могил. Привозили вбитих, опалених тварин прямо під її двері. І ви знаєте, ну ми молилися, ми захищали. І одного разу на помісній церкві я кажу, давай засвідкуємо за це. І вона вийшла, вона набралась сміливості. Вона вийшла і сказала, я цим займалася. Ви не уявляєте, що це таке. Коли ти це робиш, диявол дає тобі владу, що ти всесильний. Що... Вона каже, я думала, що я можу все, каже. В моїй власті все, я можу робити. Скажу чоловіку, умрі. Зробимо обряд, і людина помирає. Ви уявляєте, що робиться навколо нас? Це молодь. Але я не знала, що буде далі. Ви знаєте, оці всі сатанисти, ті, хто повстали, вони зрозуміли, що пастир церкви я. Значить, треба бити по мені. І одного дня я сижу, і я дивлюся на мою сторінку, почали приходити фотографії, де я і мої онуки, ми всі на кладовищі на хрестах. І це не фотошоп, це реальні фото. Вбиті тварини, спалені. Це все мені почали слати. Це почали слати моєму чоловіку. Почали писати моїй доньці. Ну що, ти ведеш дітей до церкви? Не боїшся? І ви знаєте, я зрозуміла, я вперше побачила, що це таке. Я коли покликала її знову, говорю, послухай, хто це може бути? Я розуміла, що це хтось молодий. Бабка стара це робити не буде, тому що нам постійно слали фотографії з різних аккаунтів в Інстаграм, Фейсбук. Це повинна бути молода людина. І вона каже, так, була сім'я, мама привела до мене, каже, дівчинку. І попросила, щоб я її навчила цього робити. І в неї ще є брат, ну той не дуже. А от у доньки проявився до цього дар і талант, вселилося в неї. І ця дівчина, вона не змогла витримати, що Наташа відійшла і пішла за Господом. І вона почала так мститися. Так от дівчині 21 рік, а брату 19.
Це ви страху наганяєте. Ви знаєте, друзі, коли це вже торкнулося мене, я вам скажу, яка б я сильна і крута не була, без церкви моєї я сама не вистояла б. Я підняла всю церкву. Я сказала: церква, ви моя сім'я, лідери, я прошу вас стати в пролом. Пішли дуже сильні атаки на мою сім'ю. Я прошу, підніміться і станьте зі мною в проломі. Вся церква піднялася. Ви знаєте, як ми молилися? Цим подіям їм ще немає навіть місяця. Це дуже свіжі події. Як ми молилися, як ми ревнували, як ми зв'язували. Пастиря розказують, що в них волосся ходило на голові, шевелилося від того, що вони бачили. Вони кажуть: пастир, проти вас повстало просто все пекло. Ми бачили стільки демонів, які йшли на вас. І ви знаєте, на одного дня я беру піст. А я вірю, що Бог мене виведе. Я вірю. Я приїхала до моїх пастирів. Цінуйте церкву. І ви знаєте, ми сіли молитися з моїми пастирями, і вони кажуть: ангел-губитель тебе не торкнеться. Ти дитина Божа, твоя сім'я, вона вся належить Господу. Ангел-губитель, він не підійде до тебе. І знаєте, пастир Коля каже: оце все, що зроблено проти тебе, воно піде відзеркаленням на цю сім'ю. Не бійся, тільки віруй Господу. І знаєте, я з цією вірою я стала молитися. Я молилася так, як не молилася ніколи до цього часу. Я ніколи з цим так близько не торкалася. Я ще мала надію, молилася, щоб Господь спас душі цих людей. Я коли узнала, що це діти, 21 рік, 19 рік, вони загралися. Мама їх сама штовхнула на це. Вони загралися. І ви знаєте, буквально в неділю я беру піст. Ми їдемо в Бровари, я проповідую в церкві, в хороше служіння. І виходить служитель їхній, якась просто диякон після мене. І каже: пастир Оксана, вам говорить Господь. Я сижу. Вона каже: ви сьогодні в посту. І вона каже: Бог сказав, що він вас виведе з цього. Не бійтеся нічого, рука його і сила його з вами. І я з цим приїхала додому. Це було в неділю. Ви знаєте, на наш... Боже, скільки друзів у мене підключилось. І люди з миру, які поїхали, ми вже знали, де ці люди живуть. Їхні телефони, ми все вичислили. Зараз такі розумні люди, айтішники, які вичислили нам і телефони, і адресу, і все. І мій чоловік, він позвонив мамі. І він каже: ми навіть узнали, де вони робили наші фото. І один хлопчик, до речі, він з молодіжного вашої помісної, він прийшов і каже: пастир, жінка якась приходила і робила ваші фото з дітьми. І я, каже, так здивувався, бо я ж знаю вас, а жінка чужа. І мій чоловік подзвонив мамі цій і каже: ми знаємо, що ви робили фотографії нашої сім'ї. Ви знаєте, в них був шок, в них був переляк. Мій чоловік подзвонив цьому хлопцю, бо він займався цими акаунтами. І він каже: якщо ти зараз покладеш трубку, я ще через півгодини буду по такому адресу в тебе вдома. Послухай мене. Або ви зупинитесь, або буде дуже погано. Це було в неділю. В вівторок ми вже підключили поліцію. Мені подзвонили з поліції і мені сказали: Оксана Володимирівна, вночі ця дівчина застрелилася. Так діє сила Божа. Ви знаєте, навіть я не думала, що буде така кінцівка. Я не думала. Я думала, я подивлюся їм в очі. Я скажу: ататай, так не можна. Може, ви покаєтесь. Ще взивати до чогось. Але диявол, він убрав свою слугу раніше, ніж ми зустрілися. Бог, він страшний в гніві, коли торкаються його дітей. Його дітей, якщо я дитина Божа і я служу Богу, я маю право на захист всемогутнього Бога. І я молилася: Боже, де звершаться суди Твої, і хай вони побачать нечестиві, що звершуються суди Твої. І звершилися суди Божі. Ви знаєте більше, коли це все пройшло? Вона сама нам передзвонила, мама, і вона сказала: я вас прошу,
Ми вас більше ніколи не торкнемося, ми не знаємо взагалі, що ви за люди такі. Але єдине ми вас просимо, не моліться проти нас, нам дуже погано. Ми на цьому і розійшлися. Дорога молодь, я б дуже хотіла, щоб ми всі зрозуміли, який наш сильний Бог, який великий захист на Церкві Божій. Щоб ми цінували ту свободу, яку Він дав, і не давали дияволу навіть сантиметра вкрасти. Тому що через такі маленькі кроки в наше життя Він робить нам багато шкоди. Потрошку, потрошку, потрошку Він нас виводить з Дому Божого. Давайте ми піднімемось. Ви знаєте, цьому залі затемнено. І може є люди, я знаю, що є, тому що Господь мені відкрив це перед служінням. Якщо ти вже відчуваєш, ти пустив диявола, в тебе вже немає Слова Божого, ти не молишся, ти вже втратив цікавість до церкви, до Господа, до молитви. Сьогодні просто поклади свою руку на серце. Може є люди в залі, які вже стоять одною ногою в церкві, а одною уже там, на вулиці, в світі, ти заграєш з гріхом. Послухай, сьогодні Бог говорить до тебе. Не роби цього. Там смерть, там гріх, там страшно. Бог хоче, щоб ми були тут. Я хочу молитися. Може, навколо нас є люди, в оточенні яких ти знаходишся, і вони авторитетні, і ти боїшся сказати свою думку. Просто набери сміливості. Піти з того місця. Покладіть руку на серце. Тут темно. Закриємо очі. І ми просто помолимося. Може, ти сам молився, і це тобі не допомагає вже. То сьогодні тут, в церкві, в Домі Божому, Бог прийшов, щоб дарувати тобі свободу. Алілуя, мій Боже, Господь мій. Боже, ми стоїмо перед тобою. Ми діти твої. Сьогодні, Господь мій, Ти, Боже, серед молоді Твоєї, серед Твоїх дітей. І життя, Господь мій, воно наповнене стільки спокус. Боже, Ти бачиш кожного. Хто вже потрапив, Господи, в тенета гріха? Може, Господь, диявол вже, Господь, зайшов в життя Твоєї дитини. Сьогодні в ім'я Ісуса, Господь, ми каємось. Ми просимо, Боже, прости, що ми не бодрствували, що ми проспали цей момент, що ми стали байдужі, Господь мій. Боже, до слова Твого, до молитви Твоєї. Сьогодні, мій Боже, Господь, звільни своїх дітей. Омий кров'ю Твоєю, покрий Твоєю кров'ю. Захисти, запали серця, мій Боже. Бути сильним, ревними, наповненими, Боже, не боятися і знати, що ми діти Бога Всемогутнього, що ми омиті і викуплені кров'ю Ісуса Христа, що Твоя рука, вона завжди над нами. Боже, Господь, дай спрагу кожному, кожній людині, хто стоїть в цьому залі, Боже, бігти до Тебе, шукати обличчя Твого, знати голос Твій. Дух Святий, подивись, що не на безпечних ми шляхах, направ наші шляхи, направ наші долі. Ти приготував стільки благословінь, які хоче диявол вкрасти. Боже, не дай йому. І сьогодні кожен, хто щиро кається, мій Боже, ти прощаєш, очищаєш, і ти сьогодні звільняєш, і воно більше не буде мучити твоїх дітей. Сьогодні день свободи, мій Боже. Дай відчути, Боже, що ми отримали її. Ми отримали в Господі Богі і Ісусі Христі. Амінь. Дорога церква, все слава Господу. І остання молитва, я хочу помолитися за тих, кому потрібен Господь, хто ще ніколи не каявся, а може ти декілька разів заходив на подібні богослужіння, а може ти відступив від Господа. Послухайте, повертайтесь до Бога, ідіть до Бога. Я прошу, де б ти не стояв, виходьте наперед. Ідіть до свого Господа, тому що розплата за гріх – це смерть. І диявол, він чатує нас, щоб вивести нас. Послухай, тільки Бог може звільнити твоє життя. Тільки Господь, ніхто, ні друзі, ні знайомі, ні гроші, ніхто. Послухайте, не залишайте сьогодні на місці. Не тримай цей гріх. До нас прийшов якось один хлопець здати кров. Здати кров. І знаєте, коли він сів, він каже, він немає. Ми кажемо, що бурна молодость, а він ще молодий. Він каже, та, я наркоманив колись, тепер уже ні. Ми стягуємо йому
вену. І ви знаєте, наші медичні сестри кажуть, а навіщо ти обманюєш? Видно місце проколу, і з нього тече кров. Ти ще зранку коловся. І ви знаєте, він злякався. Він каже, ви можете про це не говорити, в коридорі мене дружина чекає, молодий. Ми кажемо, послухай, а ти знаєш, що роблячи цей гріх, ти знаєш, чим ти хворий? Він каже, нічим, нічим такий. Ми кажемо, ми зараз можемо це провірити за 2 секунди, у нас є спеціальні тести. Він каже, ну давайте. Ми кидаємо на тести, ми кажемо, в тебе віч. Ви бачили його обличчя. Він, я не вірю. Ми кажемо, ти можеш перепровірити? Послухайте, те, чим диявол манить, він нічого не дасть, крім смерті. Єдине, що я встигла, це дати цьому хлопцю телефон, коли він вибігав. Я кажу, коли зможеш, подзвони мені. Коли ще буде не пізно, набери мене. Через 3 місяці він мене набрав. І він каже, скажіть, ще не пізно. Я кажу, ще не пізно. Ти можеш покаятися. Бог простить тебе. І я впевнена, він тебе ще зцілить. Тому, друзі, я буду кликати далі. Не стійте на місці. Виходьте. Виходьте, ви зараз йдете до свого Господа. Ви йдете до свого Бога. Тобі здається, що ти сюди прийшов, тебе друзі привели. Ні, це любов Божа привела. І він зараз стукає в твоє життя. Іди до Бога. Іди до свого Господа. Ти сюди йдеш грішником, а з цього місця ти підеш праведником. Тільки сатана зараз може тримати тебе на місці і казати, не йди, сиди. Те, що вона говорить, пусте, послухай, він брехун. Він брехун. Зараз ти спасаєш свою душу. І коли прийде останній час, ти зустрінешся зі своїм Господом. Повторіть цю молитву за мною. Дорогий Господь, я визнаю, я грішний. Прости мене. Я відрікаюсь від диявола і всіх його справ в моєму житті. Війди в моє життя. Стань моїм Богом і моїм Спасителем. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Ми вітаємо вас. Ми вітаємо вас. Послухайте, сьогодні перший крок. Перший крок. Ви сьогодні зустрілись зі своїм Богом. Бог хоче дарувати вам велике благословенне життя. Ми хочемо познайомитися з вами. Будь ласка, до вас підійдуть наші служителя. Ідіть за Богом. Ухопіться за Бога, як каже наш пастир, руками, зубами і ногами. І хай Бог благословить вас рясно. Ми дякуємо вам. Ви можете проходити в фоє, будь ласка, під наші оплески. Проходьте в фоє. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!